саме ті підрозділи, які будуть ще служити. Дякую. До 2 місяців тижні на фронті за допомогою. Якщо б в мене була така машина, я думаю, що я взагалі б був би цілий. Зараз поясню чому. По-перше, повний привід і рамна машина. Якщо б я їхав на якомусь, ну, приблизно як цей уклон поїхав, там якийсь хондайчик, ну, мене б просто змяло. Я думаю, що я б зараз тут з вами спілкувався. Це перше. Друге, це двигун. Він знаходиться тут. Тобто, фактично, весь цей вибух він взяв на себе. До мене долетіли тільки уламки, там, ну і ногу. У мене, до речі, був закритий перелом. Мені чисто фартануло. Ця машина, чи саме що погано, те, що вона дуже дорого нам обходиться. У нас немає грошей, і тому ми вимушені збирати донати на їх ремонт. Тому що купити таку нову, навіть якщо ми зібрали умовно там всі ці гроші світу, ми замовили, поки вона дойде. Це знову ж таки час. І набагато простіше, і саме головне дешевше відремонтувати. Ну і самий важливий плюс, те, що вони реально розраховані от на наші степи, на наші ліси. Вони нормально по проходимості, плюс на них пункт, або навіть сюди на дах можна поставити будь-яке важке озброєння, навіть умовний ДШК, нормальний кулемет, ну, ним можна наробити цікавих речей.